вітання. В студії є Олександра Летинська. У старі часи казали, як у січні березень, то бійся у березні січня. А якою бачать новорічну ніч та перший день 2018 року українські синоптики, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, від 2 до 7 тепла фіксуватимуть цієї доби термометри у західних областях. Очікується мінлива хмарність у супроводі опадів із помірною інтенсивністю. Похмура погода збережеться на півночі, тут невеликі дощі, часом із мокрим снігом. Температурні показники протягом ночі триматимуться у межах нульової поділки. Найвищі значення на термометрах у день – плюс 3,6. Схожі показники у східному регіоні – вночі 0 градусів, у світлі години 4-5 тепла. Хмаритиметься з проясненнями, місцями можливі нерясні опади. Хмарною з проясненнями, але сухою очікується найближча доба на півдні країни. Термометри фіксуватимуть вночі близько нуля, а в денні години у середньому плюс 7. У Криму цієї ночі повітря охолодиться до плюс 1 години, максимум 7-8 градусів. Слід чекати так само хмарності з проясненнями, але за відсутності опадів. 1-2 морозу протягом ночі та близько 5 тепла в день становитиме температура повітря у центрі. Мінлива хмарність на більшій частині території відзначиться дощами і з мокрим снігом. У давнину більшість народів вважали, що Новий рік настає навесні. Пізніше церква вирішила, що такій даті більше відповідає осінній період, коли земля нагадує земний рай, сповнений дарами природи. Відтак весь православний світ відзначав Новий рік 1 вересня із 1409 до 1700 року. У Києві святкування Нового року із 31 грудня на 1 січня на початку 19 століття стало популярним тільки серед іноземців та заїжджих чиновників, які запозичили цю моду у Петербурзі. У середині століття таку звичку перейняли і заможні шляхетні містяни. А от на Київському Подолі у ремісників традиція призначення Нового року 1 вересня затрималася аж до кінця 19 століття. І далі про погоду. Тож хмарність із проясненнями пануватиме в небі над Києвом та областю. Суттєвих опадів синоптики не завбачають, а температурні показники становитимуть упродовж нічних та денних годин 1,6 градусів вище нуля. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу незабутнього свята та сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!